Ça. Так у нас в Ужгороді собаку вечором ми з Владиком йдемо по набережні, я перепутала кошку. Думаю, блін, піду на кошку, дивись, так підходжу, коли так нам рахується. Батько, Ліза. О, в чому я сьогодні обутий? Ану, посміхнися. Ану, так. Язик. З вусами. Віка, давай, ну що ти не можеш вирісти? Давай. У нас той мавпа появилась маленька. Маленький динозавр теж там. Коли мене смішаєш? Треба їдити динозавр. А можеш пройтися повітря? Ні, я очішкати завіз. Я показую, це означає
Have you met? Дивись, він лише дві буковки піднімає, я і то більше. Да. А що тут? Чуть я ясно. Звезда, просим. Стеньки. Драгона. А ну прядь, давай ще одну. Давай ще одну. Драгона прядь. Слухай, так ідемо до них, давай поприкалуємося. Скажем, я знаю ваш язик, а мені та є. Давай ще одну. Ще я одну. Thank you. Давай. Як ти бездельню по калатору. А що? Let's go. Со. Ти який пузик. Дівоха набита. Не, ну ушатик прикольный. Цілуй. Мужик із красуні лисою, правда? Дядя. Що, Сталін цілується? Ні, то жінка, не позорю, я не пам'ятник. Чи там стала для голуби в парк? Це непонятно на самом деле, чи жінка, чи мужик. А ну сім'ї ближе, може щось кубати там, чи мужик, чи жінка. Син горло, що ти? Дивись. Нам лежит пропасть, и неизвестно ты, и где минуты не туда, сама ты. Дуберманчик, а ну стей, куда ты? Дуберманчик, да, долбатинец. Ліза, підійди до мене. Він потерявся. Ні, так тут, бачиш, питай. А мало. Сказав. Ні, ну хорошо, що реагує, бо у мене, допустим, пес, якщо я так підпускаю, у мене пес, його буде ставити тюрчики-мучики, він такий подойде. Давай за ним. Тож, ну все по великому масштабу. Качелі там для романтики. Для романтики. Go, тут навіть туалет є платний. Go. Тут навіть смітник. Гля, дивись, що квітне. Що ти не бачила? Віка, ушли. У нас же... Твоя мать не поняла. Це моя закладка, хрен його знает, що.